Спробувала першу пастилу зробити з абрикосів в звичній духовці, а потім до цього вже приєднала маму. Мама розробляла різні рецептури, виготовляла, експериментувала, і так потихеньку почали виготовляти різноманітні смаки. Виготовляти пастилу, пригадує Юлія Кацала, почала в рідному Херсоні 8 років тому для дитини. Зараз у Летичеві, куди переїхала з родиною через повномасштабне вторгнення, відкрила власну справу. Ми отримали державний грант через дії «Власна справа». Маю одного найманого співробітника, маму. І ми закупили обладнання і працюю, я офіційно працюю як ФОП, сплачую податки і хочу зараз розширювати об'єми виробництва, хочу ще створити декілька робочих місць. Мати Юлії, Вікторія Ружина, каже, відповідає переважно за підготовчу роботу. Почистити, помити, все це діло перекрутити, зробити з нього пюре. Дойка мені допомагає, коли в неї є час. А її обов'язки – це вона займається просуванням, це вона займається закупівлею, це вона займається рекламою. Аби вийти на професійний рівень, каже підприємиця, вдосконалили процес виготовлення пастили на спеціальних курсах. Як виготовляти, що має входити, не входити, щоб не зіпсувати продукт. Дуже багато експериментували, щоб дійти до тієї консистенції. Також попрацювали з пакуванням. Пастила – це продукт тривалого зберігання, вона може зберігатися до 6 місяців і потрібно, щоб не потрапляла волога, сонячні промені, тому ми використовуємо таку упаковку герметичного. Зараз, зі слів Юлії, роблять пастилу різних форм і смаків. Розробили такий вид, як купольні стакани, тут можна використати декілька, от в цьому стакані 16 видів пастили, вона різноманітна на смаки, зовсім не містить цукру. І ми використовуємо, крім фруктів і ягід, ми використовуємо овочі і зелень. У Летичеві родина почала виготовляти цукерки з пастили, переважно для кав'ярень. Вікторія Ружина показує свій улюблений варіант. Дуже мені сподобається. Яблука, гарбуз і апельсин, або ще мандарин ми робимо. А буває ще, сюди додається ще імбір. Зараз Юлія Кацала, розповіла, займається пошуком приміщення для виробництва. В червні місяці я планую вже зупинитися на якомусь приміщенні, яке мені підійде. Наразі поки що підходящого ще не знайшла. Підприємиця каже, яким бачить свій бізнес у майбутньому. Я хочу велике виробництво, таке виробництво, щоб мало відповідати всім, не тільки українським стандартам, а міжнародним, щоб створити багато робочих місць і щоб нашу продукцію смакували не тільки в Україні, а й за кордоном. Я хочу, щоб весь світ куштував нашу пастилу на регулярній основі. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.